У держзраді та посяганні на територіальну цілісність України Генпрокуратура підозрює Віктора Медведчука. Там вже порушили проти нього кримінальну справу. Підстава – на партійному з'їзді опозиційної партії «За життя» 29 січня він заявив про необхідність створення автономного регіону Донбас з власним парламентом і урядом. Усі докази будуть передані в Службу безпеки України найближчим часом. У прес-службі партії вже заявили, порушення справи проти Медведчука – це зрив відновлення миру на Донбасі. Нагадаю, Віктора Медведчука вважають проросійським політиком через його тісну дружбу з Владимиром Путіним.